Кубала, досвідчений слідчий, заснував власне агентство. Розслідування для нього – бізнес. Морено, колишній поліцейський, знає все про життя вулиць. Розслідування для нього – спосіб життя. Манчон, закінчила факультет кримінології, знає теорію, але досвіду немає. Розслідування для неї – пригоди. Всі разом вони – Кубала, Морено і Манчон. Детективний серіал «На граді» понеділях о 19:00.